Ігри героїв – всеукраїнські змагання із силового багатоборства для воїнів АТО, які отримали поранення, та людей з інвалідністю цьогоріч відбудеться у Тернополі. Із кількома учасниками, які вже почали підготовку до змагань, поспілкувалася наша знімальна група. Ігри героїв сприяють у фізичній та психологічній реабілітації людей з інвалідністю, стверджує 24-річний Юрій Дмитренко, який щороку бере участь у змаганнях і допомагає в їх організації. Майже 2 роки тому хлопець втратив ногу в зоні АТО. Одразу після госпіталю приєднався до проекту. Каже, тренування допомогли повернутися до життя. Підірвався на міні, попав в госпіталь. Проєкт «Ігри героїв» тільки починався, починалося перше тренування. Автор проєкту Євген Коваль запросив мене в цей проєкт, коли я ще був в госпіталі. Почав залучати на тренування, перші змагання. Так я для себе зрозумів, що це реально дуже крута реабілітація. І для мене це на той момент це саме те, що мені було потрібно. Святослав Олійник також братиме участь в «Іграх героїв» не вперше. Цьогоріч він один із організаторів змагань. Пригадує, заняття спортом допомогли йому реабілітуватися після травми. Тепер завдяки змаганням хоче мотивувати інших людей з обмеженими можливостями. Для того проводимо, для мотивування людей з обмеженими можливостями, для хлопців, дівчат, що на цьому життя не закінчується. В принципі, займаюся спортом від того, коли я отримав травму, вже 4 роки, навіть 5 років. І свого роду це в мене є реабілітація, лажу по канатах і свій стимул. Участь в «Іграх героїв» можуть взяти як ветерани АТО, так і цивільні люди з інвалідністю. Змагання спеціально розроблені для різних категорій учасників. Відбуватися вони будуть одним етапом, зразу ж будуть визначені переможці. Перше, друге, третє місце будуть 3 категорії учасників, будуть адаптивні спортсмени на візочках, спортсмени, які протезовані і без протезів, там, хто позбавлений кінцівок взагалі. Цьогоріч організатори «Ігор героїв» очікують щонайменше на 15 учасників із різних областей України. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.